маємо інтернет, маємо онлайн-ресурси, де можемо з вами переписуватися, спілкуватися, де спільно проводяться молитви. І церква, щоб не лишити своїх віруючих без підтримки, у ці дні поминальні, дні, які надходять, субота, неділя, де згадуємо померлих родичів, наших рідних, близьких, які відійшли вічність, ми приймаємо записки дистанційно. Дистанційно приймаємо, але на літургіях у суботу, у неділю буде згадуватися увесь народ, який відійшов вічність до Господа, і буде поминання померлих у храмі під час святих літургій. На кладовища не виходимо, через те, що це заборонено і законом, і карантином. Пишіть в меседжер, в інстаграм, у фейсбуці. І хай Господь дарує всім вам здоров'я.